Дороги мають бути безпечними та зручними для пересування. У Мирнограді серйозно зайнялися цим питанням. Цьогоріч крок за кроком покращують дорожнє покриття в 5 мікрорайонах. На 40-му кварталі – Світлому, Східному, Молодіжному та Західному. В цьому році за рахунок коштів міської ради нами було виконано поточний ремонт асфальтово-бетонного покриття на різних районах нашого міста на 3,8 мільйони гривень. Додатково за рахунок коштів обласного бюджету нам виділена субвенція цільова у розмірі 5 мільйонів гривень на проведення поточного ремонту асфальтового покриття у мікрорайонах нашого міста. На теперішній час виконується вже фінальна стадія, останній мікрорайон, мікрорайон Захід. Загальна площа ремонту понад 1300 квадратних метрів. За умовами проведеного тендера сума договору складає майже 930 тисяч гривень. Мікрорайон Західний – один з найстаріших та найбільших у Мирнограді. В ньому розташовано більше 70 багатоповерхівок. За виділені кошти тут вдасться відремонтувати близько 90% аварійних доріг. Решту планують оновити наступного року. Ми застали дорожників біля будинку номер 74. В повітрі запах свіжого асфальту та чутно гул працюючої техніки. Місцеві мешканці з цікавістю спостерігають за змінами та радіють. Тепер тут можна буде безпечно пересуватися і пішоходам, і автомобілістам. Вода буде втікати і тіч туди в сторону дороги. Прямо це не очікували, що во дворах можуть робити дороги. В плохую погоду неудобно ходити, і на машинах завжди грязь, неудобно взагалі виїжджати. Нормально зробили, хорошо, я бачу, що і проходила сьогодні, хорошо. На завершальній стадії уже і ремонт біля багатоповерхівки номер 30. Там, де раніше були величезні ями, тепер лежить асфальт. Поряд залишається ще кілька сфрезерованих ділянок. Внутрішньоквартальні дороги тут пожвавлені, і люди кажуть, давно чекали на ці роботи. Необхідність ремонту асфальтового покриття між домами на мікрорайоні Западному виникла дуже давно. У нас дуже багато ям біля дому, да, зробили асфальт, спасибо, звісно, велике. Плани на поточний рік з покращення доріг в мікрорайоні Західний не завершуються. За сприятливої погоди уже в жовтні тут мають оновити ще одну магістраль. Додатково на сесії міської ради у вересні місяці нам виділяють майже 400 тисяч гривень на виконання ремонту дороги, яка знаходиться, об'їзна дорога мікрорайону Західний, яка знаходиться між будинками 39-24. Це славнозвісна так звана яма на дорозі, яка за рахунок того, що уклон і ландшафт не дозволяє ливньовим сточним водам відходити і постійно на асфальтовому покритті стає лужа, яка є перепоною для пересування як пішоходів, так і автівок. Потребують оновлення й інші дороги Мирнограда. Отож, уже є напрацювання і на наступний рік. Перш за все, приділятимуть увагу тим частинам міста, де давно не було таких робіт. В следующем году мы планируем профинансировать работы и уделить усиленное внимание микрорайонам «Новатор», микрорайону, прилегающей к шахте 5-6, ну и те аварийные участки, которые остались по 5 микрорайонам. Кроме этого, ведется работа, я уже не раз говорил о том, что выполнен проект на улицу Соборную, и ведется работа по привлечению средств на капитальный ремонт этой улицы. Мета цих робіт одна – зробити Мирноград максимально зручним для пересування усіх учасників дорожнього руху.